57-річний житель Гуляйполя дістав поранення внаслідок ворожого обстрілу. Про це сьогодні повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграм-каналі. Чоловікові надали першу допомогу. Госпіталізація не знадобилася. Загалом окупанти завдали 80 ударів по 17 прифронтових містах і селах області минулої доби. 70 з артилерії по Гуляйполю, Залізничному, Степовому, 4 з реактивних систем залпового вогню по Оріхову, Кам'янському та Малим Щербакам. Один удар з авіації по Новоданилівці.